часі ми говоримо I like tea. Повторіть, будь ласка. I like tea. Ще раз, будь ласка, Мирась, повтори сам. I like tea. Молодець. А тепер ти, Дем'я? I like tea. Добре, окей. А це хто, хлопчик? Це хто, хлопчик? Хлопчик. Так. А хлопчик буде по-англійськи boys. Boy. Boy. Повторіть, будь ласка. Boy. Boy. А дівчинка? Girl. Girl. He. She. Це he. She. He likes orange. He likes orange. Бачите, коли ми говоримо «я люблю», ми просто кажемо «I like». Коли ми говоримо «він любить», ми додаємо букву «s». Ще раз давайте повторимо. I like tea. She likes orange. Тепер ти, Дем'янко, повтори. He likes orange. Молодець. Тепер ти, Мирусько. He likes orange. Молодці. Тепер давайте ми подивимося, як ми будемо говорити, коли ми не любимо дещо. Тобто заперечення. I don't like oil. Повторюй. I don't like oil. Молодці, ще раз. I don't like oil. Oil. Добре. А тепер, коли ми... Тут таке допоміжне дієслово, заперечення, do. Це коли ми говоримо про себе. Коли ми щось не любимо, ми говоримо do, don't like. Коли хтось щось не любить, коли він або вона, дівчинка або хлопчик, то ми говоримо, у нас допоміжне дієслово does. No, doesn't like. Тепер говоримо про хлопчика. He doesn't like strawberry. Повторюємо. He doesn't like strawberry. Strawberry – це є у нас малина. Тепер давайте ще раз. He doesn't like strawberry. Тепер ти, Дем'янко, повторюємо. He doesn't like strawberry. Молодець. Тепер ти, Мирусько. He doesn't like strawberry. Так. А тепер говоримо про себе. I don't like oil. Так. Тепер давай ти, Дем'янко. I don't like oil. Молодець. Тепер ти, Мирусько. I don't like oil. Молодці. А тепер, коли ми... Тепер ми маємо запитатися. Для того, щоб задати запитання, ми оці допоміжні дієслова, що тут ми говорили, коли говоримо про себе, то в нас допоміжне дієслово do, коли про когось, про хлопчика, про дівчинку, то does. Ми ставимо на перше місце. І ми запитуємо. Do I like chocolate? А ми повторюємо. Do I like chocolate? Це коли ми у себе питаємо, запитуємо. Коли говоримо, коли в тебе пишемо, кажемо Do you like chocolate? Давайте разом. Do you like chocolate? Тепер ти, Дем'янко. Do you like chocolate? Молодець, тепер ти, Мирусько. Do you like chocolate? Тепер, а коли ми запитуємося, чи хтось любить, то ми ставимо does наперед. Давайте разом. Does he like juice? Тепер давайте, Дем'янко, повтори. Does he like juice. Молодець. Тепер ти, Мирусько. Does he like
знаємо. Давайте я вам роздам такі карточки. І так, беріть. І бачите, з одного боку такої карточки є сердечко. Воно перекреслене. Це означає, що нам це не подобається, ми це не любимо. З іншого боку є сердечко не перекреслене. Це означає те, що ми це любимо. І тут є у вас картинки. Бачите, вони з такими наліпочками, отако відліплюються. Вам потрібно тепер з оцих усіх продуктів виставити, що ви любите, а що ви не любите. З тої сторони, тут, де сердечко не перекреслене, ми ставимо те, що ми любимо. Так? Yeah, ставити. Отут клеїти просто. Приклеїти. Бачиш, тут у тебе є така наліпочка? Тако відклеїш і приклеїш те, що ти любиш. А те, що ти не любиш, то з іншої сторони, там, де перекреслено. Це розклеїш? Так. Ти як тепер? Ні, а тепер приклею. Ти бачиш це хлібчик? Ти любиш хлібчик? Так. То клей сюди. Бачиш? Ні. Це вже клади в сторонку, так. А це клади сюди. Давай, беремо. Молодець. Так, він тут може. Ось так, давай. Молодці. Ви вже? Are you ready? Так. Тепер почнемо з тебе, Дум'янко. Що ти любиш? І будемо говорити по-англійськи, добре? Будеш казати I like milk, наприклад. I like chocolate. Давай почнемо. Ану. I like chocolate. Добре. Далі. Що ще ти любиш? I like strawberry. Молодець. Далі. I like yogurt. Молодець. Далі. I like orange. Молодець. Далі. I like bread. Молодець. А тепер давай поговоримо про те, що ти не любиш. I don't like fish. Молодець. Далі. I don't like cabbage. Молодчик. I don't like juice. Далі. I like coffee. I like tea. Молодчик. Тепер давай ти, Марусю. От, ти майже багато, майже все любиш. Давай. Будеш говорити. I like chocolate. Повтори. I like chocolate. Далі. Знову говориш. I like orange. Далі. I like bread. Далі. I like coffee. Молодчинка. Далі. I like orange. Молодчинка. Далі. I like strawberry. Молодчинка. Далі. I like yogurt. Далі. I like fish. Молодчинка. Далі. I like tea. А тепер будемо говорити, що ти не любиш. Оця структура. I don't like cabbage. Ще раз, будь ласка. I don't like cabbage. Ще разом. I
кабіч. Молодці. Гарно ви попрацювали. А тепер скажіть, будь ласка, ви любите цукерки? Do you like sweets? I am yes. I like sweets. А ти? Do you like sweets? I like sweets. І за те, що ви так гарно працювали, я даю вам конфетку. Це молодці. Похлопаємо самі собі.